І про наші євроінтеграційні прагнення і процеси зараз будемо докладно говорити із Ольгою Стефанішиною, віце-прем'єр-міністром з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України. Я вас вітаю, пані Ольго. Слава Україні! Героям слава, вітаю студію. І перше питання, яке безпосередньо стосується мене і моїх колег-журналістів. Закон про медіа. Його вже цього тижня має розглянути парламент. Закон не оновлювався 16 років майже. Як євроінтеграція вплинула на прискорення прийняття? І розкажіть нам, як він вплине на нас, на ЗМІ? Одна з семи умов пов'язаних з переходом до перемовин безпосередньо про членство Європейського Союзу передбачає створення в Україні ринку медіа на основі європейського регулювання. Взагалі наявність цієї рекомендації говорить про те, що ринок у нас в цілому не сформований як з правової точки зору, так і лише з практичної точки зору. З липня цього року тривала робота в парламенті, в уряді з Радою Європи та Європейською комісією щодо напрацювання тексту законопроекту. Він на сьогодні підготовлений повністю парламентом, схвалений експертами Європейського Союзу як такий, що відповідає умовам функціонування медіаринку на основі європейських стандартів. Тривають дискусії в самому парламенті щодо деяких положень законопроекту, але важливо зазначити, що жодне з дискусійних положень не стосується безпосередньої імплементації директиви Європейського Союзу про аудіовізуальні послуги. Закон є повністю прогресивним і євроінтеграційним. Але саме політичне рішення лідерів ЄС поставити це як умову дійсно стало тригером для того, щоб нарешті цей закон був ухвалений. А попередні три скликання українського парламенту не спромоглися ухвалити цей закон через різні групи інтересів, через брак політичної волі. На сьогодні політична воля є, об'єднання таке є, і я сподіваюся, що в пакеті з іншими важливими для семи рекомендацій законами цей закон буде проголосований. Інакше, звичайно, ми будемо під загрозою з точки зору початку перемовин і можливості оцінки українського прогресу в цілому по всім семи рекомендаціям. І все ж таки, щодо самого закону, що там ключове, можете назвати? Яка ключова зміна? Ключова зміна в законі передбачає чіткі регулювання повноважень самого регулятора медіа, це дозволяє нам не лише регулювати повноваження щодо моніторингу ринку, щодо ліцензій, щодо розвитку взагалі ринку медіа, а також забезпечити так, щоб цей регулятор функціонував на основі європейських стандартів, адже після ухвалення закону разом з Європейським Союзом ми будемо оцінювати роботу цього регулятора. Тому важливо, щоб закон був ухвалений, важливо, щоб закон працював на умовах європейського ринку. І фактично це означає, що як українські канали або медіахолдинги, так і європейські зможуть працювати на українському ринку і відтак на європейському ринку. Щодо виконання ще шести рекомендацій з цих семи від Єврокомісії, як просувається Україна? У нас достатньо хороший прогрес. Ми очікуємо, що 15 грудня на засіданні Європейської ради на рівні лідерів Європейського Союзу цей прогрес буде відзначений. І сподіваємося, що ми будемо спільно з Європейською комісією працювати над наступними кроками щодо початку перемовин вже на початку 2023 року. Сподіваємося, що наша робота, яку ми провели за останні півроку, буде підґрунтям для такого рішення. А кожна з семи рекомендацій вже виконана в максимально можливому обсязі, наскільки це можливо за півроку. Це стосується і законодавчих напрацювань, і ухвалення кадрових рішень, які передбачались в рамках семи рекомендацій. Тому, навіть проводячи минулого тижня і цього тижня розмови з міністрами шведським, французьким, німецькою міністеркою з європейських справ, кожна з цих країн підтвердила, що вони рухаються не так швидко, як ми, і тепер вони також мають підлаштовуватись під динаміку, яку диктує Україна. Це приємно.
Кабінет міністрів ухвалив стратегію комунікації з питань європейської інтеграції України до 2026 року. От що вона передбачає і чи окреслює час можливого вступу України в ЄС? Однозначно ні. Ми дійсно дуже довго думали, чи ухвалювати такий документ в умовах війни, але наша робота щодо отримання статусу кандидата показала, що достатньо мало інформації про системні зміни і реформи, які відбуваються в Україні в рамках євроінтеграції, є в столицях Європейського Союзу. Тому стратегія, яку ми ухвалили, була якраз спрямована на підвищення обізнаності про Україну, про наші зміни, про наш рух, про боротьбу у сфері корупції і верховенства права саме в країнах Європейського Союзу. Це перша рамка, яку ми окреслили юридично і вже маємо підтримку громадянського суспільства, експертного середовища, тих же медіа, з тим, щоб допомагати нам реалізовувати цю стратегію. Вона в часових рамках жодним чином не прив'язана до членства в Європейському Союзі. Це такий стандартний п'ятирічний формат планування в рамках державних документів, а членство, ми розраховуємо, буде швидше. І от ми перед розмовою з вами, з вашою колежанкою Юлією Свириденко, говорили про допомогу, зокрема, від французького бізнесу. І ми знаємо, що міжнародна спільнота нам надсилає чимало допомоги, і, зокрема, це генератори, щоб стабілізувати нашу енергосистему. Які обсяги цієї допомоги вже ми отримали? І як це допоможе нам пережити зиму? І, зокрема, тобто, чи є механізм, хто є кінцевими отримувачами цих генераторів? Звичайно, у нас достатньо високий рівень координації в рамках Європейського Союзу, є спеціальний механізм цивільного захисту. Є також площадка енергетичного співтовариства, куди входить більша кількість країн. З цими групами країн ми працюємо на основі чітких переліків наших потреб і для громад, і для пунктів незламності, і для відновлення самих електромереж. Я можу підтвердити, що з початку масових ракетних ударів ми вже отримали понад 55 тисяч одиниць різних видів допомоги відповідно до запиту України. І трошки менше місяця тому в Україні перебував комісар з питань кризового менеджменту Яни Свинарчич. Ми з ним домовилися, що ми вже більш стратегічно будемо планувати таку допомогу, яка потрібна вона для відсічі російського енергетичного і іншого терору, і будемо готові мобілізувати зусилля, щоб європейські партнери могли швидше, оперативніше нам надавати таку допомогу. Але сьогодні вона йде, і фактично більше 20 країн Європейського Союзу передали Україні 55 тисяч одиниць такої допомоги. Я дякую, що ви знайшли час доєднатися до нашого ефіру і дякую за цікаву розповідь. Це була Ольга Стефанішина, віце-прем'єр-міністр з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України.